так. Або так, щоб ручка спиралась на яйце. Якщо ви отак будете писати, дивіться. Тремтить рука, ніколи не вийде лінії рівної. А коли ви покладете ручку отак на олівець, тепер дивіться, що я роблю. Станьте збоку отут, ззаду. І подивіться, який рух я роблю. Від цієї крапочки до цієї я маю провести лінію. Щоб лінія вийшла рівна, олівець не рухається, а ручка повертає писаночку. Ще раз. Я веду олівець на місці і повертаю писаночку. І у мене провелась лінія. Повернула. Тепер від цієї точечки веду сюди назад. О! І лінія з'єднується десь тут. О! Є! А що робити, якщо лінія вийшла нерівна? Ні слинити пальчиком, ні витирати гумкою не можна. Фарба чіпляється за оцей тоненький шар верхній тільки. Забути цю лінію і провести коло неї, прямо по ній провести рівненьку. Або писачком, коли будете воском проводити, ви зразу вирівняєте цю лінію. Зрозуміло? Далі що робимо? Поділили пополам. Ми з вами зараз напишемо таку писаночку. А дивіться. Хто не вибрав малюночка і хоче писати, отаку напише. Так? Дивіться, що зверху. Хрестик є наче, правда? Дві лінії отак пересіклись. Що я зараз роблю? Я повертаю. От одна лінія є. Тепер я тут роблю от такий хрестик. Оп, під 90 градусів. І веду тепер лінію так, повертаючи писаночку, веду лінію донизу. Є. А тепер я повернула отак писаночку. У нас є 4 частинки, да? Тепер я повернула отак, беру будь-яку лінію, поділила її пополам, знов ручку поклала отак сюди і повертаю писанку. Раз, два, три і чотири. Хто вибрав такий малюночок, що треба тільки одна лінія? Проведіть одну лінію. А я тут покажу для тих,